Про зміни, яких потребують місцеві жителі та про те, чим вони пишаються. Сьогодні у програмі «Позиція» будемо говорити про Турійську громаду. Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас! Разом зі мною у студії сьогодні такі люди, зокрема, це Олексій Безсмертний, голова Турійської громади, який є селищним головою з 2002 року. Вітаємо вас сьогодні у нашій студії. Добрий вечір. Та Мар'яна Конончук, виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України. Вітаємо вас, раді бачити знову в нашій студії. Ви також, наші телеглядачі, можете доєднатися до нашого ефіру, поставити запитання спікерам, зателефонувавши за номером телефону 0800 40 0012. Перш ніж почати наше обговорення, пропоную переглянути коротеньку довідку. Турійська громада розташована у Ковельському районі. Вона охоплює значну частину колишнього Турійського району, зокрема, одне селище та 51 село. Утворилася громада внаслідок злиття 15 рад – Дольської, Кульчинської, Перевалівської, Соловичівської, Боблівської, Дулібівської, Клюської, Мокрецької, Селецької, Купичівської, Маковичівської, Новодвірської, Озирянської, Туличівської і Турійської. Населення – 19 500 людей. Площа – 792 кілометри квадратних. У загальній структурі економіки переважає сільське господарство, яке спеціалізується на вирощуванні зернових культур, цукрових буряків, картоплі. Розвинуте м'ясомолочне тваринництво. Площа угідь становить більше 40 гектарів. На території громади працює чимало сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств. На початку нашої розмови в анонсі я одразу заакцентувала увагу на тому, що ви очолюєте селищну раду, не громаду, вже 20 років. Скажіть, що змінилося за той час, як ви почали очолювати селищну раду і нині, коли вже з 2017 року є громадою вона? Ну, по-перше, ще не 20 років, а в березні наступного року, якщо на те воля Божа і воля людей, то виповниться 20 років дійсно, як очолюю Турійську селищну раду. Ну, змінилося багато що, бо за цей період, за 18 років попередніх, ну, починаючи, зрештою, з 2002 року, відбулася одна революція помаранчева. У нас Турійщиною, і не тільки Турійщиною, пройшла стихія у 2008 році. Відповідно, 14-й рік, Революція Гідності, війна, яка нині точиться. Тому оці всі речі, які відбувалися, вони, звичайно, і впливали, ну, і на ситуацію в цілому в селищі чи зараз в громаді, і на настрої людей. І хотів би сказати, що, ну, якщо вже ви зачепили цю тему, люди, вони, певно, всі часи були людьми, є добрі вчинки, є недобрі вчинки. А от по розвитку самому, все-таки хоч це, можливо, там не семимильні, незначні кроки, але моменти розвитку є, як в самому селищі, так і нині в громаді. Хоча, от ми з вами перед ефіром кілька словами перекинулися, в 2017 році, коли в нас була, відповідно до закону про добровільне об'єднання громад, створена громада із 15 населених пунктів і селище Турійськ, то все-таки оцей проміжок із 17 по 20 рік, він, на мою думку, був найбільш ефективним в плані розвитку. Просто, що зараз 52 населені пункти, як ми почули от у довідці, що це дійсно надзвичайно багато, і буває таке, що 60 кілометрів правильно з Турійська безпосередньо до села, яке також належить громаді. Ну, дивіться, якщо площа громади – це 720 квадратних кілометрів, то якщо по діагоналі взяти фактично розміщення населених пунктів, то є близько 60 чи навіть поверх 60 кілометрів віддаль від цих сіл. Тому, на мою думку, громада – це щось відмінне від району, від якоїсь іншої територіального об'єднання, одиниці територіальної. Це, крім територіального об'єднання, має об'єднувати, ну, спільне щось, спільні інтереси, не тільки там бюджет спільний, а й спільні інтереси. На мою думку, все-таки громістка громада виграє з одного боку тим, що вона може утримувати інфраструктуру, не залучаючи до утримання інші громади. Разом з тим втрачається момент ефекту громади як такої, момент близькості спілкування із людьми. Тому що от за рахунок тої величини вона перетворюється просто зміна назви району в адміністративну одиницю, яка називається громада. Це моя, зрештою, думка. Пані Мар'яно, ефективність громади, дійсно, в якої є 52 населені пункти? Скажу так, з досвіду Асоціації міст України, спочатку, коли громада мала кількість населення, як Турійськ, 6700, а потім це стає 19,5 тисяч, це складний період. Складний період трансформації, складний період побудови ефективного менеджменту, складний період формування команди, яка здійснює керівництво на території громади, складний період залучення інвестицій на розвиток цієї громади. Тобто нелегко на сьогоднішній день Турійській громаді як громаді в тій конфігурації, яку вона отримала після останніх виборів. Не знаю, чи зі мною погодиться Олексій Миколайович, але це досвід загальноукраїнський. Завжди, коли ростуть масштаби, зростає проблематика і набагато складніше управляти 52 населеними пунктами, ніж коли їх було 15. Набагато складніше. Це з одного боку. Але з другого боку, перед великою громадою розкриваються великі можливості. Можливості і залучення інвесторів, можливості отримання податку на доходи фізичних осіб на багато більшому розмірі. А отже, і зростають і можливості бюджету громади, які є основою системи функціонування громади і розвитку громади, бюджет громади. Повернемось до цього ще. Так, хочу одразу запитати і вас, пане Олексію, щодо бюджету. Чи зараз більшими фінансами розпоряджаєтеся, аніж раніше? Якщо брати в загальному, то звичайно так. Якщо бюджет селища Турійськ на момент існування самого селища і селищної ради як структури самого селища, то бюджет турійський становив 5-6 мільйонів. Зараз бюджет громади становить 195 мільйонів. Із цих 195 мільйонів власні надходження становлять 77 мільйонів. Але разом з тим, якщо в селищі Турійськ було, відповідно, на бюджеті селищної ради знаходилося 2 дошкільних навчальних заклади, знаходився міський будинок культури і апарат самої ради, який був незначний, складався там буквально із 8 чоловік, то решта коштів можна було витратити на ремонт тих самих дошкільних навчальних закладів, на поточний ремонт доріг, на встановлення вуличного освітлення. І в загальному сума, яка витрачалася, наприклад, на селище, становила від 1 мільйона до 2. Я, знаєте, напевно, підкоригую питання. Можливості громади, коли вона нині, і можливості Турійська. От так, саме про можливості, а не про фінанси, тому що розуміємо, що... Я згідний з пані Мар'яною, що можливості Турійська зростають в плані стосунків і здобуття інвестицій, здобуття грантів. Звичайно, в цьому плані можливості збільшуються. Можливості фінансові, от витрати сьогодні на сьогодні, вони не збільшились, самого селища. Причина в тому, що, якщо ми вже стали разом, якщо, скажімо, я безпосередньо, як нинішній голова селищної ради, ідучи на вибори, я ж розумів, що це вже не тільки селище, і ідучи до людей, я йшов до виборців, до своїх, не тільки до селища, а до мешканців всіх населених пунктів. Скажімо так, я наймався на роботу голови до всіх цих людей, і фактично їм всім зобов'язаний за те, що на тій посаді, а значить, відповідно, і ставитись повинен однаково до розвитку кожного населеного пункту. Але, якщо саме селище, не скажу, що воно там європейського зразка, але якщо саме селище більш-менш, скажімо, в плані благоустрою комфортно виглядає на сьогоднішній день, то значна частина населених пунктів, які прийшли в результаті нашого об'єднання, вони в такому плачевному стані. Я не скажу, що це всі. Не всі, звичайно, бо ви нещодавно були в селі Радовичі, наприклад, і не тільки Радовичі. Це орієнтовно 30% населених пунктів, вони в досить ошатному стані, охайному, через те, що були кошти певні в бюджеті, ну і ще наявність соціально-відповідального бізнесу на цих територіях грали роль. А тепер же, коли от прийшли ті, де якраз ота занедбаність протягом 3 десятиліть вона тривала, а тепер треба би було щось зробити, ну і не може ж тепер бути, щоб кошти витрачалися знову ж тільки на центральну садибу, а там стоятимуть зруйновані там дошкільні, ну чи там, я не скажу, що зруйновані, але, скажімо так, частково занедбані заклади інфраструктури. Тому, відповідно, і коли ми в 17-му році створили громаду на добровільних засадах, то і тоді мова стояла так, що кошти, які надходять в загальний фонд бюджету, розподіляємо на всі наші населені пункти відповідно до потреби і до програми соціально-економічного розвитку. І якщо сам Турійськ здобував кошти за рахунок ДФРР, це було, ну чи інших, можливо, здобуття грантів, це було як компенсацією селищу за те, що доходами, бо Турійськ складає, якраз доходи Турійська складають левову частину доходів громади. Але от такий, ну, як, скажімо, братерський поділ, відповідно, населені пункти за рахунок доходів фонду загального фонду, а Турійськ за рахунок коштів ззовні. В які села, чи є нині у вас розуміння, потрібно, нехай не цього року, але наступного вкласти гроші, аби, от, як ви кажете, які ті 70%, щоб вони стали кращими? Ну, як от ви проїжджали, наприклад, що дорогою до Турійська через населені пункти, там, Новий Двір, навіть ці, якщо не ті, що десь глибше в глибинку, а оці, що понад трасою, от і проїжджали. Поруч ідуть село Новий Двір, де облаштовано, і де навіть цього року завдяки там, ну, до речі, раз уже така нагода, співчуття. Сьогодні помер чоловік нашої старости, раз я згадав це село Новий Двір, співчуття її родині. Але якщо і попередня керівники сільської ради, і нинішній староста в Новому Дворі дбають і підібралися директор школи, відповідно, керівник закладу культури, і це село виглядає ошатне, то проїхавши буквально, ну, десяток кілометрів, село Туличів, де стоїть, ну, обдертий будинок культури, де, ну, я не стільки знаю, зверталися люди стосовно того, що попередньо раніше був там закритий дошкільний навчальний заклад, то, звичайно, це село, воно потребує, бо непоганий Новий Двір, красиві Радовичі, через Туличів, ну, проїжджаєш уже ніби це і випадає із ряду сіл тих. Ну, якщо взяти ті села, звичайно, які от в глибинці, все залежить, в значній мірі залежить від господарників. Повернувши буквально там вже по цій трасі на 3 кілометри ліворуч, якщо їхати до Турійська, село Чорніїв, завдяки тому, що там господарник дбає, там от в цьому році перекритий будинок культури, зроблений фасад коштом селищної ради, бо, ну, як є співпраця, то й хочеться йти назустріч, встановлений твердопаливний котел, значить, фактично, навіть зроблено, коли там проїхати селом, дорога там, можливо, десь краща, чим дороги в самому селищі. Тобто дбає господарник. Але вже от поруч ще в іншу сторону, в сторону, наприклад, село Озеряни, красиві краєвиди, красиві озера, але, відповідно, і заклади інфраструктури, і сама дорога потребують там, ну, капітальних видатків. Давайте ми потім на цьому ще детальніше зупинимося. Зараз ще хочу поговорити про бюджет. Ви все-таки сказали, що навіть нині вам не вистачає коштів на все, що, звісно, хотілося б, але знаємо, що і те фінансування може зменшитись через законопроект 6062. Пані Мар'яно, можливо, ви нам більше про це розкажете. Ну, на сьогоднішній день, напередодні прийняття бюджету на 2022 рік, як завжди, громади і система місцевого самоврядування переживає стрес. Так вже склалося в Україні, що кожного року напередодні прийняття бюджету місцеве самоврядування, так само як і інші структури державної влади і місцевого самоврядування, знаходяться на порозі певних змін. Які це зміни? Скажу так, що, на щастя, поки що ми не можемо говорити про те, що законопроект 6062 буде 100% прийнятий, тому що він був знятий з розгляду, коли його запропонували в день, коли приймався бюджет до розгляду. Які є моменти контроверсивні і, я б сказала, загрозливі для громад в цьому законопроекті? Перше, це те, що на місцеве самоврядування будуть покладені обов'язки по поверненню середньострокових позик від держави, які передавалися районним радам. Тобто фактично ліквідовані районні ради і громади муситимуть як правонаступники ліквідованих структур віддавати ці середньострокові позики, повертати до державного бюджету. Другий момент, який пропонує нам законопроект 6062, це обмеження терміну можливості використання педагогічної субвенції протягом наступного бюджетного періоду, яка дається по попередньому бюджетному періоді. Простіше кажучи, якщо на 2021 рік громади отримали педагогічну субвенцію, а ми знаємо, що це левова частка доходів громад, які передбачають погашення заробітної плати працівників педагогічної сфери у цих громадах. Тільки працівників, а утримання закладів вже освіти відбувається за рахунок бюджету громади. То цю педагогічну субвенцію громади зможуть використати дану на 2021 рік тільки протягом 2022 року. Залишки забираються назад до державного бюджету. Поки що. Ми боїмося, щоб не було цього обмеження і ще одного додаткового календарного року, щоб не сунулося взагалі на один рік. Тому що, чому важливо для громад мати можливість використовувати свою педагогічну субвенцію довше, ніж один календарний рік? Деякі громади накопичують гроші для того, щоб витратити їх на певні якісь корисні, необхідні речі, які будуть дозволені. Тому що теж є питання, на що дозволено використовувати ці кошти, залишки педагогічної субвенції, а на що обмежується можливість використання педагогічної субвенції. Тобто під ризиком невикористані залишки педагогічної субвенції, яку отримують громади. Третє – це доходи від штрафів через порушення правил дорожнього руху. Цим законопроектом пропонується, що 10% від штрафів за правопорушення, здійснені на території громади, буде направлятися у бюджет громади 10%, а 90% до державного бюджету. І ще один момент – це про те, що при набутті права власності на нерухоме майно на території громади, набутті, тобто оформлені права власності на майно, 70% відраховується до державного бюджету і 30% до бюджету громади. Тобто оце такі моменти загроз, які можуть тягарем лягти на бюджети громад, якщо буде прийнятий цей законопроект 6062. Асоціація міст України має дуже таку однозначну позицію, категоричну, не допустити прийняття цього законопроекту. Ми сьогодні дуже щільно працюємо із народними депутатами. Волинська область, в принципі, в цьому питанні одностайна, ми маємо підтримку. На сьогоднішній день голови громад Волині звертаються до тих народних депутатів, які курують їхні територіальні округи, відповідно з проханням не допустити прийняття законопроекту 6062. Це про мінуси, але є і плюси. Не законопроекту вже 6062, а меморандуму, про який ми вже згадували у цій студії, який був підписаний 30 вересня, меморандуму про порозуміння між владою і громадами в процесі засідання Конгресу місцевих і регіональних влад України, де йшлося, окрім стабілізації вартості закупівельних цін на газ для домогосподарств і для підприємств бюджетної сфери, йшлося ще про додаткові відсотки податку на доходи фізичних осіб, які будуть відраховуватися в наступному бюджетному році до бюджету громади. Якщо на сьогоднішній день основним Джерелом надходжень до бюджетів територіальних громад є податки на доходи фізичних осіб. Це 60% в поточному році від сплаченого податку на доходи фізичних осіб у громаді. То в наступному вже бюджетному році це буде 64%, якщо нам не вдасться відвоювати ще один той 5%, про який постійно говорить Асоціація міст України. Не для всіх громад це буде великий здобуток, ці 4%, тому що багато громад будуть використовувати ці кошти на компенсацію своїх витрат на закупівлю газу для підприємств бюджетної сфери, як, наприклад, Луцька громада. Але для Турійської громади ці 4 додаткові відсотки, правда, податку на доходи фізичних осіб, Олексій Миколайович, за рахунок того, що Турійська громада не має настільки значних залежностей від вартості газу, оскільки невелика кількість підприємств, завдяки, до речі, менеджменту в громаді і правильним рішенням управлінським, які убезпечили громаду від необхідності споживання газу в необхідних великих дуже кількостях, то фактично вони від цієї проблеми відгородилися. То вони матимуть ці гроші на розвиток. Можливо, я ще з вами, пане Олексію, хочу запитати, поговорити про цей проєкт 6062. Можливо, ви вже прораховували, наскільки може громада втратити від нього? Ну, попередні показники, які фінансове управління надані відповідно нашому фінансовому відділу, зокрема по коштах, які йдуть з державного бюджету, так звана базова дотація, то перший момент уже нам на цей рік передбачається орієнтовно майже на півмільйона менша сума по порівнянні із цим роком. Другий менше не передбачається взагалі кошти, так звана субвенція на утримання закладів інфраструктури. Ну, так називається додаткова дотація. В результаті цих речей громада втрачає 2,2 мільйони. Що це значить? Якщо ми починали цей рік бюджетний із надходження наші становили, відповідно, на початок року 70 мільйонів, і нам 8 мільйонів не вистачало на утримання наших закладів, за рахунок перевиконання бюджету, не закриття закладів. Ми на протязі року, ну, так, з Божою допомогою і з допомогою людей, які господарюють на нашій землі, вдалося все-таки утримати всі заклади інфраструктури, не закриваючи поки що ні школи, там, ні інші заклади. Але це додатково треба було віднайти. На сьогоднішній день ще це питання до кінця не вирішено, але надіюсь, що воно закриється цього року. Ціна питання 8 мільйонів. Якщо зараз нам не додається ще 2,2 мільйони, це вже збільшується ціна питання ще на таку суму. Це перший момент. Ну, вважаю, ну, абсолютно неправильним те, що пані Мар'яна озвучила, якщо від продажу нерухомості, а це йде мова, наприклад, що продаж з аукціону земельних ділянок, значить, якщо... Ні, Олексій Миколайовичу, якраз продажу з аукціону, то все нормально, тільки якщо йдеться про набуття права власності, наприклад, спадщина, відумерла спадщина і так далі. Ну, як би там не було, все рівно, якщо ці кошти забираються із надходжень у місцевий бюджет, то, звичайно, перекрити їх чимось буде тяжко. Хоча, отут я хотів би озвучити якраз плідну роботу асоціації, ну і зрештою співпраця із селищними, сільськими і селищними громадами, тому що асоціація, ну, ми не випадково не стаємо принципово протягом цих всіх років членами будь-якої іншої асоціації, тому що дійсно дієва співпраця і дієва допомога. Це асоціація, коаліція народних депутатів Волині і, відповідно, захист ними інтересів громад. І ще хочу поговорити про іншу співпрацю, співпрацю з бізнесом. Ми після ефіру, який провели про Городищенську громаду, я зрозуміла насправді сама, наскільки ефективним може бути бізнес у громаді, наскільки він може допомагати. І в нас вже така функція, останні кілька програм є, і коли ми розповідаємо про різні туристичні місця, і зараз про співпрацю бізнесу, який допомагає і, в принципі, Турійщину прославляє, можна сказати, не лише на Волинь, бо цього літа кажуть, що були туристи із Київської, навіть їхали з Харківської областей, аби подивитися на благородну водних оленів, йдеться про ферму. Зараз наші режисери виведуть відео на екран. На території Турійської громади у селі Радовичі розташована ферма благородного оленя. Вона одна із найбільших в Україні. Там також розводять муфлонів, диких кабанів. З сайту зачитую, що метою створення господарства є насамперед утримання певної товарної продукції, тобто м'яса і реалізації живих тварин, племінних або трофейних. Цього року потрапити в екопарк могли усі охочі, адже туди проводили екскурсії, як я вже сказала, були люди із Києва, із Харкова. Можна було навіть самим погодувати тварин, щоб зрозуміти усі потужності цього фермерського господарства цього тижня, от вчора і сьогодні ще триває. Зараз видно на картинках, що Держлісагентство разом із місцевими фермерами зорганізували конференцію проведення вольєрно-мисливського господарства, де були представники не лише з України, а й з Польщі, Литви, Латвії, Угорщини, Австрії та Португалії. Останній день конференції сьогодні. І насправді, коли ми питали місцевих, десь клуб, можливо, відремонтований, десь ще щось таке, то дуже багато людей казали, що усе через співпрацю з підприємцями. І що є оцей зв'язок, коли можна звернутися, поговорити, десь допомогти, десь знову ж таки, як і в Городищенській громаді, з проєктно-кошторисною документацією, де на неї немає коштів. Можливо, ви детальніше про це розкажете. Ну, якраз, якщо говорити за соціально спрямований бізнес на території Турійщини, то я вважаю, що це, можна вважати, що гордість, яка є на нашій території. Тому що це не одне підприємство, це не тільки… Понад 30 фермерських господарств, правильно? Так, 42. 42. Так. Фактично, це не тільки, от тут кадри були господарства Романа Володимировича Микитюка, який виношував ідею, і зрештою я мову з ним мав, коли ще він тільки мріяв цю ідею втілити в життя, зокрема зайнятися оленярством, створити туристичну стежку, привабити сюди туристів, і це йому вдається. І, зокрема, і соціально спрямований чи соціально відповідальний бізнес, він, наприклад, цієї зими уже, як показник і наявність його можна стверджувати було, тому що коли ця зима випала, на відміну від інших, сніжна і справжня зима, то якраз не було жодного керівника господарства чи жодного фермера, який би не відгукнувся, і на території Турійської громади доступ, доїзд до найвіддаленіших сіл був забезпечений. Якщо би це лягло просто на плечі влади, при наявності там 2-3 грейдерів і ще кількох якихось, відповідно, тракторів із необхідним обладнанням, то це тривало б місяць, півтора. Коли ж, відповідно, всі керівники господарств відгукнулися, і це вийшла техніка вся наявна на території Турійської громади, і вона працювала кожен день і, можливо, і по ночах, то ці люди, відповідно, заслуговують тільки на вдячність. Ну, і, звичайно ж, для Турійщини, це і для людей, для мене, як мешканця Турійщини, приємно, звичайно, що Турійськ знають, от ви ж самі зазначили, це були гості там з Австрії, з Польщі, з Литви, з Латвії, з Португалії. Але Турійськ відомий це не тільки господарством Романа Володимировича Микитюка. У нас поруч господарство біля Турійська 3 кілометри. Це село Селець, перлина Турії, де великий тваринницький комплекс, куди приїжджають за досвідом теж з усієї України. І це тільки побувавши на ньому, бо я, допоки не був головою громади, то на ньому не був. Але, ставши головою громади, тільки побувавши на ньому, можна оцінити те, що коли ви запитали на початку, що є кроки вперед, що є, скажімо, бачення, що майбутнє є у сіл, в громади, в Україні. Просто варто не тільки бачити ті моменти занедбаності, а й бачити ті моменти, коли є такі позитивні зміни. І знаєте, коли утворилися громади, то раніше, наприклад, був якийсь підприємець, знову ж таки, повертаюсь до Городища, я кажу на прикладі, який там допомагав одному певному населеному пункті. Ну, але ж громада велика, і тут вже староста дзвонить і каже, слухайте, але тут ще сусіднє село дуже потребує вашої помочі. То добре, коли можна користуватись теж таким механізмом. В принципі, пані Мар'яно, хочу вас запитати щодо співпраці бізнесу і громад. Чи дійсно змінилися підходи в порівнянні з тим, які були? І чи дійсно багато громад на Волині користуються цими можливостями? На жаль, не в багатьох громад є такі особистості, народжені, виховані на території громад. Тому що я скажу, теж порівнюючи досвід наших волинських громад, що соціально відповідальним бізнесом стають ті люди, які не прийшли ззовні, а які тут народилися. Тут вони не в першому поколінні живуть і працюють, тут працюють і, напевне, планують жити і працювати їхні діти. І тоді оця залежність дає людині зобов'язання перед своєю громадою, певні соціальні зобов'язання, які не прописані в законодавстві. Просто я інвестую, тому що я вважаю це своїм обов'язком – підтримувати свою землю, тому що тут жили і працювали мої батьки, і тут живу я. І це приклад і Городищенської громади, це приклад і Турійської громади, де є ті підприємці, яким вдалося побудувати бізнес, включений, безвідривний від розвитку громади, і які відчувають свою залежність від розвитку, навіть соціальну залежність від розвитку громади. І громада цим людям дуже вдячна, визнає їх, і відповідно ця взаємодія, вона стала можливою після децентралізації. До децентралізації не було не те, що очевидно або видимо цих кроків бізнесу на допомогу громадам. Вони, напевно, розчинялися в загальних діях громад і в тих процесах бюджетних витрат, які відбувалися на території громад. А сьогодні, після того, як відбувся процес децентралізації, коли кожна громада має прямі міжбюджетні відносини, кожна громада незалежна, кожна громада має свої надходження, в першу чергу від податку на доходи фізичних осіб, в другу чергу, до речі, від оренди землі, земельних паїв, так, Олексію Миколаєвичу. І тоді вже сам бізнес, він почав бачити результати своєї праці. Тобто, коли я працюю на цій території, я плачу орендну плату, я розвиваю бізнес, я даю роботу людям, які живуть на території громади. Ці люди сплачують податки на доходи фізичних осіб, частина осідає в бюджеті громади, і це дає можливості розвитку, це дає можливості благоустрою, ремонту шкіл, розвитку культури на території. А, до речі, Турійська громада, вона фактично в нас є одним із лідерів культурних, тому що вона має близько 20 закладів 29. Культури, 29 закладів культури на території громади. Це колосальні можливості культурного, мистецького, тому що є ще і мистецький. Ну, звичайно, але разом з тим це і великий плюс для жителів громади, тому що мета децентралізаційної реформи – це те, щоб незалежно від віддаленості населеного пункту комфортно жилося в громаді і на території найвіддаленішого села, і в самому Турійську. От ми, знаєте, вже хотів би, як в розмові з пані Мар'яною, практикуємо, ну, я не знаю, правильно це чи ні, але практикуємо для того, щоб господарник на своїй території, де, ну, здебільшого господарник, він орендує землі на території якоїсь чи кількох сільських рад колишніх, ну, на території сіл. Для того, щоб господарник, ну, тим більше це, звичайно, ми розуміємо, є моральна сторона справи, є і практична сторона справи, тому що кожен господарник, якщо він господарює на землі, зважаючи на питання, пов'язані із ринком землі, він зацікавлений в прихильності людей саме до нього. Ця прихильність забезпечується двома речами. Звичайно, високою платою за оренду землі, або ж якщо будуть продавати люди, то високими ставками. І другий – небайдужістю, те, що каже пані Мар'яна, небайдужістю того, що в самому селі відбувається. То ми практикуємо для того, щоб ці люди, які господарюють на певних територіях, ми від них, ну, тобто з Турійська, ми не кажемо, ну, дайте нам сюди. Ми кажемо, зробіть там в себе. Тобто, є територія, є староста. Навіть той момент, що старости, ну от сказали, це 15 у нас адміністративних одиниць об'єднались в одну. Старости не мають жодних фінансових можливостей на своїй території практично вирішувати щось самі. Це йде тільки через централізовану бухгалтерію. Практично, якщо є нормальна співпраця старости відповідно, стосунки людей із власниками господарства, господарство забезпечує, уже не кажучи про проведення всіх якихось культурно-розважальних заходів, дні села, а плюс до того і забезпечує або допомагає, відповідно, у відновленні чи проведенні ремонтів закладів інфраструктури. І, головне, вони бачать, куди вони вклали свої гроші. Знаєте, думаю, що про це можна, в принципі, інший ефір зорганізувати про співпрацю бізнесу і громад, і от старост, як оту перехідну ланку. В принципі, дуже цікаво і про європейський досвід. Але в нас ще дуже-дуже багато питань. Хочу, аби ми зараз подивилися відео про те, власне, ми запитали людей, що би вони хотіли змінити в Турійську. Що з того вийшло, зараз побачимо. Що би хотіли тут змінити? Що б я хотіла тут змінити? Я знаю, то мені, в принципі, все подобається. А змінити? Може, щоб краще було, благоустрій тут, а площі, може би, щоб провели, щоб була гарніша площа, щоб люди були добріші. Благоустрій трошки змінити на краще. Що, наприклад? Ну, ми пам'ятаємо просто з дитинства, який наш Турійськ був. Отут була театральна площа. Тут дуже багато екзотичних рослин росло, і були алейки дуже гарні з лавочками, був кінотеатр ювілейний. І також в центрі, там, де адміністративні будівлі, були алейки з розами, з ялинками і теж з лавочками. Було дуже гарно і затишно. Ну, у цього затишку, напевно, трошечки зараз бракує. Щоб субсидії не було очередей, а то на субсидію не можна пенсіонери добитися. В Турнієві дорога є, клуб є, робота є. А яка робота? Я ветлікар. Моя дитина, хлопчик ходить 3-й клас, займається карате кіокушинхай. І якби у нас є потужна команда, хороший тренер, і мені, якби мамі, хотілося б чуть-чуть, щоб обновили спортшколу, якийсь ремонт, хоча б символічний, для дітей зробили трошки більше благоустрою. Робиться щось там, мусор вивозиться, дороги ремонтуються. Просто в державі треба міняти. У нас в Туличеві нема, закрили садочок, але дітей багато в Туличеві. Це є проблема трохи, бо довозимо дітей до сусідніх сіл. А так, зараз карантин, то через те погано доїжджати. Хочу звернутися одразу до вас, наші телеглядачі, що і ви можете до нас телефонувати і ставити свої питання, що стосуються Турійської громади, за номером телефону 0800 40 00 12, що бачите на своїх екранах. Одразу хочу коротко пройтись по тому, що сказали люди, і запитати вас, ремонт спортшколи, наскільки він реальний? Ну, по-перше, там прозвучало, то вже заради справедливості варто сказати, що секції карате кюшункай на Волині теж їх так небагато. І селищна рада фінансує якраз, є батьки частково фінансують, але частково фінансує селищна рада, якраз зважаючи на велику популярність і наявність хороших тренерів, фінансує якраз проведення занять, тобто наявність цих спортивних секцій. Стосовно самої спортшколи, раз люди кажуть, значить, це справедливе нарікання, я обіцяю, що наступного року обов'язково закладемо кошти на проведення необхідних робіт у спортшколі. Хоча, на мою думку, не вважаю, що вона знаходиться в абсолютно негативному стані там, але, кажуть зауваження, зробимо. Ви вже пообіцяли, якщо в 2022 році не зробите, то в січні 2023-го буде про це сюжет, що не виконали обіцянки на 12-му каналі. Дай Боже, аби дожили. Далі благоустрій. В центрі також чули зауваження, що десь там і на площу можна змінити, і там от духу бракує того, що колись про це. Зважаючи на те, що сам час поміняв Турійськ, тому що якщо в свій певний період центральна частина Турійська, де зараз на протязі вже практично десь 25-30 років створився ринок, ринок для Турійська, це на зразок ринку в Луцьку на Замковій площі, так, що крім того, що це вигляд, але окрім того, це робочі місця і заробіток для багатьох сімей. У Турійську це 100 сімей, а для Турійська, для самого, це багато, 100 сімей живуть за рахунок того, що отам створений в центральній частині частинці, де раніше була театральна, ну, чи площа біля кінотеатру, де були висаджені хвойні дерева, але так склалося, що в часи перебудови там започаткувався ринок, і він до цих пір там функціонує, і зважаючи на малу кількість робочих місць, де можна людині знайти, реалізувати і заробити копійку, поки що, ну, скажімо так, не на часі, на думку селищної ради, зачіпати цю територію і залишити її для того, щоб там люди заробляли копійку. Як альтернатива, і це турійчани знають, що кілька років тому спільно із районною радою, значить, був створений в Турійську парк, який теж витребуваний, він не є пустим. Туди, починаючи, що в денну пору дітвора бігає там на цих ковзанах роликових, в вечірню пору молодь там збирається. Там ми проводимо влітку, зокрема, і якісь масові заходи. Пані Мар'яна була, вона, ну, підтвердить, а ви приїдьте і побачите, що, ну, парк як для селища, для такої як Турійськ, достатній і в плані масштабу, і, можливо, недостатній в плані насичення, але він є. Але, знову ж таки, сприймаю справедливо зауваження. Зокрема, площа відновимо, але, знову ж, хочу пояснити, не зважаючи, що є моменти проблемніші, площу оновили в плані, ну, от, біля селищної ради, біля приміщення колишньої адміністрації, обновили її в плані озеленення, а не зачіпали, просто не міняли бруківку тільки з тої причини, що є речі більш важливіші. До речі, приміщення адміністрації за принципом «все краще дітям» ми віддали якраз під дитячі установи, і там зараз знаходиться в нас будинок дитячої творчості та інклюзивно-ресурсний центр. Про дитячий садок у Туличеві питали, чому його закрили, і чи давно це було? Так, ну, закритий він був, я не можу стверджувати, чи протягом, ну, як давно, 5, 7, 10 років. Стосовно його відновлення, питання ще, ну, не ставало на порядок денний стосовно того, щоб там і функціонував. Але функціонує в тих же Радовичах, які знаходяться за кілька кілометрів від Туличева. Це колишня одна сільська рада. Функціонує дитячий садочок. Ну, він забезпечений всім необхідним. Ну, але ми збираємося, до речі, в Туличеві, і принагідно, якщо мешканці Туличева чують, то в середу ми плануємо о 15 годині проведення сходів мешканців села. Я думаю, що і це питання ми на сходах села, селян, мешканців. Вже цієї середи, правильно? Це виходить 3 листопада. Приїжджайте. Добре. Ще хочу запитати вас, напевне, пані Мар'яно, стосовно цього, бо дуже багато мешканців і в попередніх наших програмах скаржаться на те, що там закривають школи, закривають садочки, там десь закривають, там десь це. Але навпаки, я знаю, що в багатьох громадах на Волині і, зрештою, триває будівництво шкіл, відкриваються нові, і навіть садочки, які були закриті, дошкільні заклади там 5-7 років тому, все одно там будують нові або відкривають при школах. Наскільки це поширено? Я поясню, пані Наталю. Я поясню, що коли закривається певний навчальний заклад або дошкільний заклад, є дуже багато запитань до певної територіальної громади. Проводяться і громадські слухання, проводиться сесія ради, на якій приймається рішення. І до уваги береться кількість дітей, які відвідують цей або дошкільний заклад, або навчальний, або можуть його відвідувати. Якщо немає належної наповнюваності класів, ми з вами, пам'ятаєте, вже це питання піднімали, коли говорили про закриття шкіл в Городищенській громаді. Якщо немає належної наповнюваності класів, то тоді вартість одного учня обслуговування зростає в 3, 4, а то і 5 разів. Це все лягає на плечі громади. За ці кошти можна, наприклад, оплатити ще інші якісь необхідні видатки або заробітну плату вчителям в інших школах. І через раціональне адміністрування системи освіти в громаді приймається рішення. І скажу так, що ці рішення даються головам громад дуже важко, тому що голови на це не хочуть іти. Як правило, кожен голова громади, і Олексій Миколаївич в тому числі, не йдуть добровільно на закриття шкіл. Це обґрунтування з точки зору управління фінансів, яке працює в селищній раді, обґрунтування нашої асоціації, обґрунтування народних депутатів, які теж включені в спільну роботу розвитку громади, про те, що отут необхідно закрити дитячий садочок. Дається важко, але його закривають. Тим не менше, діти отримують кращі послуги, кращі забезпечення, кращі умови в тих садочках, куди потрібно доїжджати. Я думаю, що садочок в Радовичах набагато комфортніший, попри те, що там туди потрібно доїхати декілька кілометрів. Другий момент щодо закриття шкіл. Теж школи не закриваються просто так, вони оптимізовуються з тим, щоб діти мали належний рівень освіти, тому що вимога на сьогоднішній день і агенції з питань якості освіти, щоб незалежно від того, де розташована школа, чи це школа у центрі Луцька, чи це школа, наприклад, в Туличеві чи у Радовичах, діти мали можливість отримати однаково якісну освіту. І однаково змогли здати ЗНО на високий бал, і однаково могли вступити до вищого навчального закладу. Тобто закриття шкіл робиться з цією метою, виходячи з міри доцільності. Я, до речі, готуючись до нашого ефіру, дізналася, що в Турійську є школа, якій 148 років і яка досі функціонує. Це мене дуже здивувало. Я хотіла запитати, в якому вона нині стані, тому що ту інформацію, яку я знаходила, була датована 2018 роком, де там перекрили дах. Чи щось робили з того часу? Так. В Турійську, в самому селищі, є 3 навчальних заклади. Ну і, зокрема, це школа 1-2 ступенів. Ну, це тепер уже перейменування пішло, відповідно, школа-ліцей імені Ганни Жешко. Це місцева поетеса. Школа перекрита, як ви зазначили, в 2018 році. Якраз на території школи функціонує і дошкільний навчальний заклад, якого не було, який відкрився. Ну, але це вже більше як 10-річчя. Ми його там відкрили теж на прохання батьків. І от, до речі, це те, про що говорила пані Мар'яна. Є момент доцільності і фінансове обґрунтування, але є людський момент. Ну, в Турійську 3 школи, і по великому рахунку, якщо би взяти, чи можна було б обійтись 2, напевно, так. Але є інше, ну, от є людський момент, є люди, які проживають в цьому мікрорайоні. Вони мають змогу вже дітей своїх віддати, відповідно, в школи, ну, в Турійську, які більше літніші. Ну, вони цього не хочуть. Вони вчилися в цій школі самі. В школі на даний час десь орієнтовно, по-моєму, що чи 110, чи 118 дітей, і батьки, маючи змогу за 3 кілометри дітей віддати в школу, ну, де ніби рівень знань можливо. Можливо, бо це залежить від вчителя і від учня. Зрештою, якщо дитина хоче вчитись, вона буде, знання здобуде і там. І от батьки раз хочуть, щоб та школа існувала, то отут виникає така, мов би, дилема, чи, вірніше, проблема. Так як поступити? Прорахувати гроші? Чи все-таки піти на зустріч людям, які хочуть, щоб вона була? В цій школі, на ваше запитання відповідаючи, за допомогою на даний момент перекрита школа була за допомогою депутата попереднього скликання Мартинюка Сергія Васильовича. Нині у нас дуже добрі стосунки і значна допомога йде від депутата, народного депутата, який нині представляє наш округ, Рубльова. І саме в даний час іде завершення заміни вікон, дверей в цій школі, яку ви згадали. Ще хочу продовжити, щоб закінчити, бо в нас ще дуже багато питань і дуже мало часу, я дивлюся. Можна я скажу одну фразу? У нас є школа, от пані Мар'яна, значить, мало дітей. Ми, вже вчителі десь розуміють, що вона закриється. Але от розумієте, що вчителі кажуть, не давайте нам нічого, не давайте нам на ремонт, не давайте нам, нічого нам не треба, ви просто дайте можливість нам існувати. Ми пропонуємо, була можливість всіх вчителів забезпечити роботою в інших навчальних закладах. Вони кажуть, дайте нам можливість хоча б рік ще в рідній школі пропрацювати, якщо і не буде місця, так вже й буде, але от дайте нам можливість. І отут тоді виникає суперечність – гроші і люди. Коли воно співпадає, добре, а от коли, рахуючи гроші, а от, до речі, в нашій громаді, наприклад, із 195 мільйонів 135 йде на освіту. Із цих 135 – 45 мільйонів – це доходи місцевого бюджету. Тобто 77 мільйонів доходів місцевого бюджету, від них 45 віддаємо на освіту. Але... ну, в крайньому випадку, поки що рука не піднялась закрити цю школу, ну, бо там хороші вчителі і хороші люди. Ну і в громаді 29 клубів, це теж немало. Ну, ми вивчаємо питання зараз, в принципі, ну, не стільки оптимізації, а розумного витрачання коштів. Якщо раніше з різних бюджетів йшло фінансування, наприклад, з бюджету місцевої сільської ради фінансувався будинок культури чи клубний заклад, а з бюджету району фінансувалася бібліотека, то якщо в селі є і бібліотека, і будинок культури, відповідно, ну, тільки стараємося, щоб це найменше болісно було, але коли це людина, наприклад, уже пенсійного віку, якісь моменти, десь об'єднання цих речей, тому що, ну, безкінечно витрати не можуть іти, просто шкодуючи людей. Але все-таки мені здається, що якщо розумні рішення, і не тільки розумні в плані фінансовому, а й по відношенню до людей, якщо це буде йти паралельно, то я думаю, і люди це сприймуть, ну і буде результат позитивний в справі. Гаразд, говорили вже про туризм і, власне, про оленярство, але також дуже багато людей знають, що на Турійщині є чимало озер. Давайте подивимося коротенький сюжет про них і про, власне, чому туди не кожен може доїхати. Влітку до озер, які розташовані в селах Озеряни та Пересіка, у Турійській громаді з'їжджаються сотні людей. І не лише на вихідні, а через те, що там нині чимало баз відпочинку, то на тиждень чи два. Загалом на околицях села є 12 озер. Місце чудово підходить для зеленого туризму. Але доїхати останні кілька кілометрів до водойм непросто. Спочатку ями, а потім камінь. Зров фігово. Зараз, якщо піде дощ, то буде дуже буде. То я вам так скажу. Я, можна казати, через день їжджу. Люди їдуть, колеса пробивають по тих поличниках, то що, вони не бачать чи що? Я як на доставці товару, то по такій дорозі навіть деколи не хочеться їхати. Ера великого будівництва. Я думаю, що до маленьких сіл має теж це дійти. І має помінятися дорога, не тільки дорога, а й інфраструктура, тим більше як це село туристичне. Нещодавно дорогу погорнули грейдером, але місцеві кажуть, що цього недостатньо, бо за тиждень чи два її розмиє дощем. Мовляв, капітально відремонтувати могли б підприємці. Інвестори вивозять зерно, їдуть такими машинами великими, ліс везуть великими машинами, дуже великими. І по такій дорозі. Їм дорогу не треба, їм треба гроші і все. Насправді ми запитали дуже багато місцевих. Одні хоч не на камеру говорили, що дорога погана, інші на камеру казали, що дуже погана. І каже там, що деколи навіть 2 рази в рік щось горнуть, але воно абсолютно не дає жодного результату. І вже за ті гроші, що горнуть, вже можна було б її відремонтувати. Наскільки це реально? Ну, дивіться, зважаючи, ну, є... Я теж, ну, частково оптиміст, частково скептик. І, наприклад, програму великого будівництва, якщо люди, ну, взагалі скептично на це дивляться, то їдучи навіть по дорозі до Луцька, ну, не можна ж не помічати, що є дорога нова. Тобто є позитивні речі. Якщо, ну, от в програмі великого будівництва, тут чоловік згадав якраз в ефірі, якщо ж говорити про момент якраз саме села Озерян, які звучали, там дійсно... Вірніше, повернуся назад. Так от, в цьому році, зокрема, якщо взяти із дороги, які обслуговуються службою автомобільних доріг місцевого значення, в цьому році зроблений відрізок дороги якраз від Купичева в сторону Радович. І в цьому році, цього року, розпочаті роботи і ведеться зараз асфальтування дороги від села Соловичі до села Обеніжі. Взагалі, це проект на 95 мільйонів, але в ході тендерної процедури сума зменшилась до 75 мільйонів і, відповідно, служби автомобільних доріг, наскільки я знаю, виділено в цьому році, по-моєму, що 15 мільйонів і ведеться будівництво цієї дороги. Тобто зроблені це з усім комплексом, який має бути належним до дороги. Це освітлення, це тротуарні доріжки. На даний час ці речі зроблені в селі Обеніжах, частково в селі Соловичі, саме де проходить цей відрізок дороги, і ведеться асфальтування цього відрізку. Тобто це той момент, момент. Ясно, що для людей з Озерян від того не легше, що робиться дорога Соловичі-Обеніжі, але я просто до чого веду. А вона, можливо, десь при трасі, правильно? Так, вона при трасі, але ці всі дороги, в тому числі й до Озерян, вони знаходяться на балансі служби автомобільних доріг місцевого значення. Грейдерування, яке люди зазначали, проводиться, але самі ми розуміємо, всі дорослі люди, що грейдер пройшов, порівняв профіль, якщо це дощова погода, 2 тижні, там, відповідно, особливо, якщо дорога не має овальності і не має стоку води, відповідно, пройшло кілька особливо важких автомобілів, і ті ж всі самі ямки, вони поновлюються. Що я можу сказати? Якщо про ті речі, які я казав, що зробимо обов'язково, я просто гарантую ініціювання і шукання шляхів для того, щоб ця дорога була зроблена. Бо йде мова про тоді не білощебеневе покриття, а про асфальтне покриття. І от я вам зазначив, що якщо ця дорога, припустимо, що від Солович до Обеніж це вартість там, напевно, до 15 мільйонів, а віддаль до Озерян рази в 3 більша, то якщо говорити, що вартість дороги від Купичева і до Озерян, і через Озеряни, це буде приблизно, мабуть, що порядка до 50 мільйонів, то це не, це великі кошти. І без вливання грошей ззовні, державних, обласного бюджету, місцевими силами це нереально, звичайно. А якщо говорити, так як казав чоловік наприкінці, про допомогу інвесторів і бізнесу, які там постійно їздять величезні фури. Навіть ми бачили реально кілька дуже великих машин, які там, очевидно, мають свій бізнес, і їм також не зовсім комфортно їхати по тій дорозі. Скажу вам так, що конкретно, якщо брати і Купичів, і Озеряни, то місцеві господарники, не можна сказати, що вони не допомагають. І навіть люди в Озерянах в цьому році, вони бачили реальну допомогу господарника. Це, зокрема, в центральній частині проведення благоустрою, там встановлення паркану в центральній частині села, який там був вже згнивший. Це, відповідно, роботи на сільському кладовищі, де теж господарник допомагав. Це спільно з селищною радою. Це поточний ремонт будинку культури, бо він там взагалі затікав і цвіллю стіни покрилися. Речі робляться. Якісь, звичайно. Якщо би говорити про такі значущі речі, де йде мова про мільйони, я думаю, що жоден господарник на себе таких речей навряд чи візьме. Якщо би йшла мова, це, я кажу, про суми менш великі, якщо про таку забезпечити, щоб проплатив орендар грейдерування зайвий раз, це можливо. Забезпечити 10 кілометрів асфальтової дороги, це жоден господарник за це просто не візьме. Вже на закінченні нашої розмови хочу запитати вас, пані Мар'яно, що б ви порадили турійській громаді, в якому напрямі рухатися? Найважливіше – це гроші. Тому що навіть при бюджеті більше як 190 мільйонів гривень їх недостатньо. На сьогоднішній день Асоціація міст України радить усім громадам нарощувати базу надходжень до місцевих бюджетів за рахунок. Перше, підвищення орендної ставки за оренду. Якщо є водні ресурси, то ставки на оренду водного плеса. До речі, ми сьогодні проводили такий навчальний захід для архітекторів і працівників органів місцевого самоврядування, які працюють у сфері містобудування. З нами працювали представники управління архітектури і містобудування Волинської обласної державної адміністрації. Вони на запитання, яким чином можна наростити базу надходжень від оренди навіть тих самих водних ресурсів в громадах, сказали, що на сьогоднішній день приблизно ставка за оренду 1 гектару водного плеса становить 7% від оціночної вартості. 7%. Орієнтовно, приблизно, це 1000 гривень за 1 гектар, які сплачуються до бюджету і надходять до бюджету громади. Те саме стосується і ставки на оренду землі. Якщо, як радять теж фахівці з бюджетних питань, провести повністю інвентаризацію усієї землі і водного плеса, які знаходяться на балансі громади, встановити і прослідкувати спільно із податківцями і обліковцями можливості сплати і надходжень, побудувати оцю дисципліну покрокову, касову надходжень, оптимізації надходжень до бюджету територіальної громади, то його можна збільшити, як мінімум, за прогнозами фахівців Асоціації міст України, на 1/3. Так що ми всім громадам бажаємо впоратися із цим нелегким завданням, дуже відповідальним. І знову ж таки, тут не треба чекати подяки від жителів, тому що жителі, не всі готові платити податки таким чином, як це передбачено. Але тільки в тому випадку, коли кожен житель громади буде відчувати свою відповідальність, сплачуючи і земельний той самий, навіть дрібний, але дотримуючись дисципліни сплати земельного податку, дотримуючись дисципліни сплати інших податків, які надходять до місцевого бюджету, тоді ми побачимо інші можливості. І тоді буде дорога в усіх селах Турійської громади. Пане Олексію, які плани на короткострокову перспективу? Що хочете зробити? Перше, якщо б за короткострокову перспективу, то найперше у нас біля селища Турійськ, якраз в селі Соловичі, повз які проходить уже оновлена дорога, є будинок культури, який потребує відновлення. Є, відповідно, кошти, допомога з боку народного депутата Рубльова, кошти на соціально-економічний розвиток, і необхідність є термінового освоєння цих коштів. Зважаючи, в попередньому ефірі була Смідинська громада, розглядали якраз її діяльність, і була дуже добре мені знайома голова. Те, що вона зазначила, настільки зараз оці роки, тому що тривалий час працюю, і раніше було простіше дійти від моменту того, що прийняття рішення, наприклад, на рівні Верховної Ради чи постанови Кабінету Міністрів, де внесено в перелік даний об'єкт і до його будівництва, настільки зараз складніше дійти до моменту самого будівництва. Тому зараз в цьому році закрити, по-перше, заробітні плати людям, це перший момент, і освоїти кошти, передбачені державою, бо буде дуже шкода, якщо дають тобі в руки, а ти його випустив. І, звичайно, користуючись нагодою, всі ми живемо в непростий період. Я хочу мешканцям громади та і всім глядачам побажати найважливішого в житті. Це здоров'я усім нам і нашим родинам. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую, що погодилися і приїхали до нас до студії сьогодні. Сподіваюся, усе, що напланували, обов'язково стане реальністю. Якщо не цього року через якусь там бюрократію, то наступного. Звертаюсь до вас, наші телеглядачі. Дякую, що були з нами по той бік екрану протягом години нашого прямого ефіру. Дивіться нас уже наступного четверга. Можливо, будемо говорити про вашу громаду. Мене звати Наталка Коваль. Це програма «Позиція». Побачимось.